Привіт, Україна! З'явився час, натхнення розповісти про перше ТО, яке робив нам Техноторг, в частності там, де ми купували трактор, після 50 мотогодин. Це буде відео такий відгук про роботи, там, що сподобалось, що не сподобалося, що не подобається нам. І також і вам хліб для роздумів, думки ваші, залюбки почитаю в коментарях і... До чогось, я думаю, прийдемо. Як вам те чи інше сподобається теж те, що нам не подобається? Чи, може, комусь подобається те, що нам не подобається? Така тавтологія вийшла трошки. Зараз трошки похизуємося тим, що нарешті отримали номерний знак. Але тут теж не все так солодко і не все так гладко, як нам хотілося. Коротше, ну це просто жесть. Номерок такий. Хлопці, на сайті я замовляв спеціальний номер для тракторів, оцей, скільки це там, 2, 4, шестикутний, да, він виходить? Ну, коротше, як на МТЗ, як на ЮМЕЗі стояв оцей спецномер, під який оця грьобана, кріпежна оця пластина тут зроблена, ну, тобто, отвори сверлить на облоб, але під форму номера, не під таку, це ж не машина, мать вашу. Коротше, чітко замовляли це на сайті оцього Держпродспрожив якесь там, ну, коротше, длинна назва, що вони зараз перевели оце на онлайн. Та тут ось, не, ні, ось. Штрих-код чи що? Держпродслужба. Щас. Нера не зазніме, да, так? Нера блистить. Ой, грець з ним. Коротше, чітко я знаю, що я замовляв. Приїхали отримувати. А що? Я його не делаю. Це цитата в кабінеті. Я його не делаю. Хотите, ждите, хотите, перезаказывайте. В смысле, перезамовляйте. Ну, ви... Короче. З горем пополам взяли цей номер, забрали, який є. І будемо встановлювати його. Ну, вже покажемо, якби Юра, поки я зніму цей відос, він там почне встановлення. Потім вже завершимо відео. Встановленим номерним знаком на місці. Добро, що китайчики отут дроту залишили з запасом. Ну, тобто, перенесемо підсвітку там, ну, коротше, потім покажемо. Дрот з запасом є, не треба нічого нарощувати, ніяких проблем з цим не буде. Отже, давайте тепер по техобслуговуванню. Що у нас вийшло, що у нас вийшло? Значить, настало 50 мотогодин, ну, точніше, замовляли ми трошки раніше, писалися у чергу десь на 45 там, чи на 40, я вже не пам'ятаю. Ну, приблизно туди-сюди обумовили строки виконання робіт, точніше замовлення групи спеціалістів по заміні. До речі, що скажу, до самих хлопців взагалі претензій ніяких. Скільки? Троє було чи двоє людей? Двоє. Двоє? Да. Ну, бо я точно так не пам'ятаю. Юрко загалом тут слідкував за цим всім ділом. Вони знають, що робити, де міняти, як, де заливні, де проливні, де там що. Коротше, не ідіоти, пробачте мене на вислові, чітко знають свої зобов'язання, чітко знають модель, де що зробити, де що подивитися, як воно повинно обслуговуватися. Тобто, людський фактор, класно, все подобається, молодці. Що тепер? Ну, я, коротше, розкажу. Ну... Я думаю, ви зрозумієте, що мені не сподобається і що мені не сподобалось. Коротше кажучи, по прайсу. По прайсу цін, по прайсу там робіт, виконання і все інше. Так, що ми маємо? Маємо ось такий перелік. Значить, виїзд співробітника сервісного обслуговування на місце надання послуг. Кількість. Ну, це 100 кілометрів, коротше, туди-сюди, від них до нас, від нас до них. 7,50 кілометр, виходить. Так. Технічне обслуговування 50 мотогодин. Одне, ну, ясна справа, що один трактор. Ціна без ПДВ 3125. Коротше, загальний цінник приїзду і робіт людей. Майже, що там у нас, 4,650. По маслам пішли. Зараз по черзі. Так, масло моторне 20 літрів, ну, бачите, мінералка, ну, хоча, на мій погляд, можна вже і полусинтетику лить, або і синтетику на такі двигуни.
Так, марка масла далі тут повністю написана. Кількість – одна, одиниця виміру штуки, ціна без ПДВ, знову ж таки, 1633 гривна. Це за 20 літрів. Тут ось в дужечках десь, по-моєму, написано 20 літрів. Почнемо розбирати по пунктах. Об'єм масла в двигуні. Скільки ти? 10 казав, да? Чи до 11 щось там? Коротше, об'єм масла в двигуні, хай навіть 11 літрів буде. Ось, будь ласка. Зараз, де воно? Q8, ось, ця каністрочка, 20-ка, що була, ось, марка, все, Q8 Oils, 20 літрів. На кой чорт мені ще 8-9 літрів масла залишку? Скажете, на доливку? Яка в чорта доливка за скільки до наступного ТО там, типу? 150 мотогодин? Ну, 200, так. Да. А, ну всього ж 200, да? На 200. Да. На кой чорт мені з 50 до, ну, до 200, да, до 250, Юр, да? Ні, оце ж 200. Блин, кожні 200, чи 200, а потім 400. 400 потім... Ну, коротше, неважливо, на кой чорт мені до наступного ТО 9 літрів чи 8 літрів масла? Скажете, не вистачить десятки? Чи там фасовочка? Ні. Фасовка, я дивився, від однієї літри є. Є п'ятерки, є десятки, є літрові бутилки. Добре. Хай не 11 літрів, 15 літрів. На кой греці я буду переплачувати? Хай воно трошки дорожче, там на 100 гривень би вийшло 15 літрів масла, ніж 20-ка оця. Ну, по ціні. На що я переплачую? Скажете, на доливку, знову ж таки, я повторюсь, просто емоції вже починають бити. Яка доливка? На 200 мотогодин, яка в чорта може бути доливка? Скільки долить? 50 грамів? 100 грамів? Чи може нічого не доливати? Оце такий перший факт. Так, продовжуємо далі. Далі по маслах. Що у нас тут? Так, мастило. Давай зводься. Мастило консистентне, Q8. Коротше, ну це в шприцах, солідол, коротше кажучи. Два штуки кількість, там ціна, без ПДВ, бачите, кількість 172. Ну, тут вони у нас залишились, якби тут я нічого такого сказати не можу. Таке, по ціні теж орієнтуйтеся, докидуйте 20% по цінам техноторгу. Але я дивився, то на деяких сайтах і є і нормальні ціни, навіть і подешевші, ніж тут вказані. Так, масло гідротрансмісійне, 20 літрів, Амбра, New Holland, мат 35-40, кількість 3 штуки, там, ну це по 20-ки ж, понятно. Одна каністра, виходить, 2,216,92 копійки, без ПДВ. Так, що тут у нас? Ну, тут у нас більш-менш, зрозуміло, що якби так, 60 літрів, але залишки по даному трактору. Тоже десь щось до 10. Да, десь десятка, короче, осталась тоже. Ось оце масло. Це десятка. Я розумію прекрасно з однієї сторони. Вони просто не паряться. Тобі там треба стільки, тому стільки, нафіг воно треба, шпарять і парять оце масло, ти за нього платиш, воно у тебе залишається. Але я чітко розумію, що з вірогідністю на 99,99%. Якщо ми будемо робити наступне ТО, ну, в них же, у офіціалів, там, де купляли трактор, тобто в техноторзі, я не думаю, що вони будуть мені дзвонити і спрашувати, а скільки у вас там масла залишилось, скільки там нам вести? Вони ж то, скоріш за все, будуть міняти на таке ж саме. Я не думаю, що там під кожне ТО різні масла. Скоріше за все, на таке саме, що в мотор, що в мости. Що в гідравліку там, ну коротше, одне і те саме, уніфіковане. Я не думаю, що вони будуть питати, скільки у вас там його залишилось, щоб менше виписувати чеки. Припруть опять 60 літрів в трансмісію, там і 20-ку сюди, і вже, якщо двигун, дай Боже, все буде нормально, вже буде, навіть на третє ТО буде вже ціла 20-ка масла. Ну, я ж таки думаю, що вони і на третє ТО теж навряд чи спросять, чи є у вас масло, чи нам вести, чи нам не вести, чи будете виписувати, чи ні. Я думаю, теж опять випишуть вони теж ще 20-ку в двигун. Так само і в моста. Тобто, чисто теоретично, на четверте ТО у вас вже можна буде заводити ще один трактор, за який не треба купляти масла взагалі. Але, знову ж таки, питати у вас цього ніхто не буде. Чи треба воно вам, чи не треба.
Так що такий якось анекдотик є. Так, далі тут у нас ці фільтра. Получається, які вони нам міняли? На двигун масляний і фільтр тонкої очистки палива. Але, ну, з масляним двигуном, двигуном, кажу, фільтром на двигун без питань. Нормально поміняли. Ціна 177 гривень без ПДВ. А тонкої очистки палива ціна 178 гривень 92 копійки. Без ПДВ теж. Але з фільтром тонкої очистки палива не все так просто. Дуже добре, що в ЗІПі були, ти той, що ЗІП прийшов з китайцем, з трактором, був в кабіні. Були фільтри, був набір фільтрів, в який і входив паливний фільтр тонкої очистки. Тому що те, що привезли з техноторгу, хлопці не поставили, тому що засумнівалися. В чому прикол? Значить, ось цього. Бачимо марку фільтра. Ось цю. Ну, ці букви, цифри, оце марку. Вона відповідає по марці паливного фільтра. Але прокрутивши його, о чудо, а значок масла. І оце хлопці засумнівалися, якби ставить, ну, по ідеї, якби марка сходиться, різьба там, все воно однакове, але оцей от значок мастила, не палива, на той, що ми поставили, там заправочна ця колонка зображена. І зливна є, ну, теж така сама, от він візуально такий самий, як паливний, все порядочок, всі ці, одна відмінність тільки оце. Ну, ми його залишили, звісно, собі, поставили той, що дали їм той фільтр, фільтр той, що з ЗІПу йшов, а цей залишився нам. Ось такий нюансик. Надержи. Ось так. Що там у нас? По маслу інформація є, по цьому є. По цінам теж я показав, якби, а там вже дивіться і напишете своє якби, враження, своє ставлення до цього всього. Більше що там? Більше нічого, да? Все нормально. В принципі, на 50 мотогодинах там в основному ж масла нам поміняли, все нормально. Там, я ж кажу, роботяги, ну, механіки, без питань, чітко знали всі свої зобов'язання. Зняли, подивились, воздушний фільтр, там масло долили. Так, воздушний фільтр, доливали масло трошки. Ну, це ж під час ТО вони це все діло робили. Тобто вони, ну, чітко, до них ніяких претензій. Оце, ну, як, претензії, не претензії, ніяких нюансиків. Оце нюансики мене цікавлять, оце за масла. Оце дуже цікавить, по-перше. А по-друге, от ми в двигуни. Зараз полусинтетику л'єм. Газон, комбайн, в Юмзику навіть була, МТЗюк, Джака, напівсинтетичне масло. Мінераль, ну я не знаю, може воно хороше, ну ціна у нього, воно, коротше, я дивився, навіть дорожче, ніж этот, получається, ельф, поняв? Да, от, ні, полусинтетичне. Ну, оце, що ми л'єм. Оце, що ми л'єм, воно навіть дороже, ну, мінеральне. Ну, таке собі враження. Ну, коротше, якось так, робимо паузу, зараз ми вже достановлюємо номер, ну і закінчимо на встановленому номері, якби, з всіми почистями. Ну, техпаспорт ми вже обмили, все нормально. Надіємося, що все буде нормально. Приблизно так це все діло вийшло. Треба буде купити оці ще шпиндики новенькі, червоненькі, бо були старі тільки в наявності, болти не стали поставити новенькі, буде огонь. Ну, перенесли підсвітку наверх, щоб світило. І ось так зробили. Зазорчик між крилом залишили. Тут ось теж, ну, якби нічому заважати не буде. Було б набагато простіше, звісно, поставити той номер, який повинен тут бути, але, ну, вибачте, якби ж у нас в Україні кожен робив свою роботу нормально, а не так ото, то і було б проблем менше. До слова, по темі, далі от буде відео по ловелу, по темі холодного запуску двигуна, бо ясна справа, зрозуміло, як ми запускаємо МТЗ, вже відос був на каналі недавно, а є чимало людей, які цікавляться, що ловал у вас літній трактор, чи що, як ви його взимку запускаєте. Ми його запускали сьогодні ж так, як ми запускали МТЗ до того, як був на нього встановлений підігрів, але ми це покажемо у наступному відео більш детально, щоб було більше зацікавлення по контенту. Також нагадую, що підтримати україномовний контент ви можете просто, підписавшись, написати коментар, поставити вподобайку або лайк, кому як зручно, як це все діло називається. І
Так ви підтримаєте україномовний контент. Так, до ідеальної української нам ще далеко, але ми йдемо по цьому шляху хоча б вже і не перший рік. Дякую за перегляд. Ось такий відос, такий відгук. Багато тем сьогодні обговорили, показали, розповіли, а вирішувати тільки вам. Але ж дуже цікава ваша думка в коментарях на рахунок всього вище сказаного мною в даному відосі. Дякую за перегляд. До побачення. До зустрічі в наступних відео.